Житель мікрорайону Ружична, що в обласному центрі, Євген Гап розповідає, найважче додому дістатись ввечері після роботи. Вечором маршрутки не зупиняються, перевантажені. От зранку краще. Так що десь от після 7-ї години взагалі важко доїхати. Маршрутки часто не зупиняються, так що такий маршрут дуже потрібен. Наразі до двох мікрорайонів обласного центру – Ружичної та Лезнева – із громадського транспорту курсують лише маршрутки. Нові ж автобуси сполучатимуть мікрорайони із центром міста, розповідає заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук, який курує питання транспорту громади. Таким чином ми пробуємо розвивати далі короткі маршрути, які будуть дозволяти нам, умовно кажучи, виконувати задачу зранку, доставляти людей з мікрорайонів в умовний центр і так само ввечері доставляти з центру в мікрорайони. Тут з Ружичної все простіше, тут по Кам'янецькій йде, на розвороті на кільці по Старомістській йде. Лезневе ми зараз плануємо, що ми маємо багато запитів від жителів саме Трудової, там є Зелений квартал, Великий масив, там є Вудмол, торгівельний центр. Ну і, звичайно, ми плануємо, якщо фінансування дозволить, наступний рік закінчити будівництво палацу спорту. Ну і відповідно це буде найбільший об'єкт спортивний в області, і там точно буде сотні дітей займатися спортом. Тому ми хочемо п'ятий маршрут, який буде з Лезнево їхати, все ж таки пустити через Трудову на Прибузьку. І зараз ми тільки вирішимо, чи він буде на Шевченка повертати, чи він буде далі вже там на Подільську розвертатися, їхати назад. На нових маршрутах працюватиме середньогабаритний транспорт. Закупити планують 8 автобусів, які курсуватимуть попередньо кожні 20 хвилин, каже заступник міського голови. Орієнтовна кількість місць сидячих в них 24, плюс згідно техпаспорту ми розраховуємо, що це додатково ще десь 30 стоячих місць. Автобуси будуть комунальними. Наразі до цих мікрорайонів їздять лише приватні маршрутки, відтак пільговики поки не можуть безкоштовно доїжджати до центру, розповідає чиновник. Є постійний запит на те, що не вистачає транспорту. Плюс від Ружичної є запити на те, що не всі пільговики можуть сісти на приватні маршрутки. Відповідно, вони дещо ущімлені, можна так сказати, з тим, що немає комунального транспорту. Таким чином ми зможемо вирішити питання наявності комунального транспорту в цих двох мікрорайонах. Хоча ми вже точно знаємо, що вони не будуть дуже прибутковими, а можливо і будуть і збитковими. У лютому 2018 року комунальне підприємство «Електротранс» придбало 5 тролейбусів із можливістю автономного ходу до 20 кілометрів. Та створили маршрут, який сполучив спальний мікрорайон Раково із південно-західним мікрорайоном. Головний інженер підприємства Олексій Ковтун розповідає про досвід використання такого електротранспорту. Маршрут наразі на даний час досить популярний, тобто ми закрили питання прямого доступу з мікрорайону Раково до таких місць масового відвідування, тобто обласна лікарня, Дубовський овочевий ринок, відповідно школи і багато підприємств великих, які знаходяться, скажімо так, в такій зоні, де мало громадського транспорту. Це 4 і 4А, де є ділянки з відсутністю контактної мережі. Зарекомендував він себе досить непогано, хоча це технологія досить нова і мало де в Україні вона ще використовується. Так можна сказати, що ми одне з пілотних міст по використанню таких тролейбусів. Тролейбуси на автономному ходу до мікрорайонів Лезневе та Ружичну запускати поки не планують, говорить Микола Ваврищук. Натомість комунальні автобуси мають вийти на нові маршрути до кінця лютого наступного року. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.